вітаю! З вами телеканал «Відкритий». У студії для вас працює Вікторія Вахрушина. І про головні події понеділка – далі у випуску. До 15 років за ґратами. Обласна прокуратура затримала 45-річного дніпрянина. Його підозрюють у підготовці до вбивства депутата облради. Психоемоційні розлади, серцево-судинні захворювання та ниркова недостатність. Кожен десятий хворий лікарні Мечникова з постковідними ускладненнями. Ніч під куполом цирку. Найкращі юні артисти з України та Угорщини запалали на 11-му фесті «Яскрава арена Дніпра». Резиденція дитячих див та новорічного настрою. У Дніпрі запрацювала фабрика Святого Миколая. І про це та інше більш детально. За замах на людину до 15 років тюрми. Обласна прокуратура затримала та взяла під варту 45-річного дніпрянина. Він планував вбивство депутата облради. Нагадаємо, 8 грудня на проспекті Дмитра Яворницького поблизу будинку номер 23 загорівся «Опель Астра». Після приборкання полум'я у багажнику поліція знайшла автомат. Зброя була закріплена на спеціальній платформі і пристосована для дистанційних пострілів. Під час обшуків у кілера знайшли до сотні набоїв різного калібру, пристрої для радіозв'язку та інші речові докази. Чоловіку оголосили підозру. Правоохоронці затримали 45-річного чоловіка, який готував вбивство місцевого мешканця. Затриманий встановив в багажнику відділення автомобіля «Опель» автомат Калашникова та пристосував його для здійснення дистанційних пострілів. Наразі затриманому вже вручено повідомлення про підозру за частиною 1 статті 14 та частини 1 статті 115 готування до скоєння умисного вбивства Кримінального кодексу України. Та обрано запобіжний захід у виді тримання під вартою без права внесення застави. Приторговував конфіденційними даними. Кіберполіція Дніпропетровщини спіймала експівробітника супермаркета на продажі інформації, яка була комерційною таємницею. У результаті мережа втратила понад 1 мільйон гривень. Впродовж листопада Нацполіція виявила понад півсотні людей, причетних до торгівлі персональними даними і відомостями про фінансово-господарську діяльність компаній. Провела й 117 обшуків по всій Україні. Загалом поліціянти вилучили 100 баз даних. Вартість однієї коливається від 500 до 50 000 гривень. Зловмисники збували інформацію на закритих хакерських форумах, а також у соцмережах та в месенджерах. Поліція відкрила кілька кримінальних проваджень, 19 фігурантам оголосили підозру. Триває слідство. Під час активної фази проведення заходів кіберполіцейськими заблоковано близько 30 каналів розповсюдження персональних даних та іншої конфіденційної інформації, а також заблоковано розповсюдження в мережі інтернет інформації відносно щонайменше 300 мільйонів громадян України, інших країн Європи та Сполучених Штатів Америки. Понад 4 тисячі нових хворих на коронавірус в Україні зафіксували минулої доби. Натомість побороли недугу майже 10 тисяч українців. 188 людей померли від ускладнень. В антилідерах за кількістю недужих – Київ, Одеська, Волинська, Полтавська та Дніпропетровська області. У нашому регіоні за добу найбільше померлих – 27. Нових ковід-хворих – 283. Одужали понад 400 людей. Про це повідомили в обласному департаменті охорони здоров'я. У кожного 10-го пацієнта медики фіксують постковідні ускладнення. Найрозповсюджені – психоемоційні розлади, серцево-судинні захворювання та ниркова недостатність. Такі дані наводять в обласній лікарні імені Мечникова. Ниркова недостатність – на першому місці антирейтингу. До 20% хворих на корону терміново потребують гострого діалізу вже з перших днів зараження. Досить часто процедуру проводять в реанімаційних відділеннях. Подробиці у наступному сюжеті. Ниркова недостатність – головний біль медиків цієї хвилі коронавірусної пандемії. Кожен п'ятий реанімаційний пацієнт у Мечці потребує гострого діалізу та замісної терапії. Але в зоні ризику і хронічні хворі. Олександр майже півжиття на діалізі. Нещодавно перехворів на ковід, що ще більше ускладнило стан його здоров'я. Але навіть за високої температури та поганого самопочуття їздив на діаліз. Каже, добре, що його оминули проблеми з дихальною недостатністю. Тяжело було.
10 дней, 39 температура. Самое печальное, что мы диализно больные, мы же не можем находиться дома. Мы вынуждены ехать на гемодиализ 3 раза в неделю. В общественном транспорті. Донедавна під час коронавірусу найбільше страждали легені, говорять медики. Нині ковід серйозно вражає і нирки. Ниркова ж недостатність, як різновид постковідного синдрому, небезпечна насамперед тим, що з організму не виводяться токсини. А відтак за досить короткий час це позначається на роботі інших органів та систем організму. До 20% хворих потребують гострого діалізу вже з перших днів інфікування. Здесь тяжело судить о силе поражения почек, но проявления почечной недостаточности выраженные и которые могут, в принципе, привести к смерти. Без протекции почечной, когда это требуется, пациент умрет. При коррекции мы имеем возможность выиграть время для того, чтобы побороть инфекцию. Ниркова недостатність, серцево-судинні хвороби та психічні розлади. Сьогодні це найпоширеніші постковідні ускладнення, констатують лікарі. Кожен 10-й ковід-пацієнт, який пройшов через реанімаційні відділення Мечки, через кілька місяців стикається з іншими проблемами зі здоров'ям. Тому треба обов'язково бути на зв'язку з фахівцем. Тим більше нині ще немає протоколів лікування постковідних синдромів. Ризик одержати інфаркт або інсульт дуже високий. Частина пацієнтів, які вилікувалися у нас ковідних відділеннях та реанімаціях, через 2-3-4 місяці, на жаль, попадають з нами з інсультами та з інфарктами. Медики зазначають, чоловіки важче переносять коронавірусну пневмонію, а жінки частіше мають постковідні ускладнення. І хоча зараз нових інфікованих у госпітальних базах менше, проте все ще великий відсоток тяжкохворих. І чим складніше протікала хвороба, ймовірніше буде більше ускладнень після її подолання, говорять медики. Тож вкотре радять убезпечити себе та вакцинуватися. Альона Вєтрова, Данила Мага, Open News, телеканал «Відкритий». У Дніпрі почали ремонтувати трамвайні колії по вулиці Руденка. Спочатку взялися за гілку, якою курсують вагони 3-го трамвайного депо. Колії за цією адресою не ремонтували 40 років, тож електротранспорту доводиться постійно знижувати швидкість на цій ділянці. Передусім, на першому етапі робіт тут замінять майже 2 кілометри колії, а також контактну мережу та 13 переїздів. Також збираються оновити і трамвайні маршрути через Кайдацький міст. Общая стоимость первого этапа порядка 90 миллионов гривен, второго участка где-то порядка 50 миллионов гривен. И третий участок – это сама улица Ульянова, то есть так называемая S-образная кривая. Там стоимость работ порядка 22 миллионов гривен. То есть все работы мы планируем завершить в следующем году. Святковий настрій. У Дніпрі стартував новорічний конкурс для жителів ОСББ та ЖБК. Хто краще прикрасить свій під'їзд чи будинок? Щоб долучитися до конкурсу, треба по-новорічному вбрати свою територію, сфотографувати її та розмістити світлину у Фейсбук з хештегами «Свято біля дому», «Свято у дворі». Змагання до кінця грудня. Торік у конкурсі «Свято біля дому» взяли участь з півсотні учасників. А цьогоріч жителі будинку 13 по вулиці Суворова навіть не оголошення старту не чекали, встигли перетворити своє подвір'я на зимову казку. За словами організаторів, це можливість не лише створити атмосферу затишку і свята, а й провести час із сусідами, налагодити комунікацію. Переможцям конкурсу перепадуть символічні подарунки – від парасольок з дизайн-кодом міста до ялинкових прикрас. Способи можуть бути різні. Це і сніжинки на вікнах, і ялинка в дворі. Будь-яка ідея, залюбки підтримуються. Переможці будуть визначатися самими ж жителями активними, оскільки ті публікації, які наберуть там 3 найбільші публікації, які наберуть кількість вподобань, вони якраз будуть переможцями. На кону майже 50 мільйонів гривень. У Дніпрі урочисто нагородили авторів проєктів-переможців бюджету участі. Щороку дніпряни самостійно можуть вирішувати, куди направляти частину міських коштів. Цьогоріч дипломи, подарунки та привітання отримали 65 учасників. Їхні ініціативи реалізують у 2022-му. Ми навіть проголосували петицію про закріплення чіткого відсотку від суми доходів міського бюджету, який буде направлятися на бюджет участі. Вже наступного року це буде 0,4% від бюджету, а ще рік пізніше 0,45%, і ще рік пізніше, і наступні роки це вже буде 0,5% від загального обсягу доходів нашого міського бюджету.
Серед переможців і проєкт, який має навчити активну молодь правильно створювати заявки до бюджету участі. Ідея в тому, щоб навчити учнівську молодь, лідерів учнівського активу, подавати проекти на бюджет участі для того, щоб ті активісти, які вже мають свої 16 або 18 років, хочуть подати проект, вони вже мали навички, як то написати, як сформувати заявку, як її завантажити на сайт. Активна країна. У Дніпрі відкрили мотузковий парк. Тепер скелелази зможуть тренуватися в центрі художньо-естетичної творчості, що на передовій 253. Там змонтували дворівневі конструкції з платформами, скеледромом, гімнастичні кільця, дитячу гірку. На такому тренажері відпрацьовуватимуть навички зі скелелазання півсотні вихованців центру. Вероніка Педан вже 4 роки займається спортивним туризмом. Каже, це складно, але їй подобається. Ми займалися там на деревах, в'язали переправи і займалися. А іноді там у нас є маленькі зала, теж там займалися. Тепер же Вероніка та інші вихованці центру, які займаються спорт-туризмом, зможуть відпрацьовувати навички скелелазіння на сучасних конструкціях. На землі вчитимуться в'язати вузли, а на 3-метровій висоті – долати складну смугу перешкод. Допоможе, щоб на змаганнях ми не тупили. Були дистанції. Новий тренувальний комплекс допоможе заощаджувати час на тренуваннях та звикнути до висоти, говорять тренери. Це дає змогу більш урізноманітнити імітацію тих перешкод, які можуть зустрітися потім під час змагань або спортивних походів з гуртківцями. Окрім мотузкового майданчика, тут облаштували ігрову зону і для малечі. Тут можуть займатися дітки і початківці, якщо для них нижче змоги нав'язати. Так само можуть займатися діти вже більш дорослі, які мають більш професійний рівень занять, перепрошую, для того, щоб в подальшому можна було представляти наше місто на змаганнях з туристичного напряму. Із січня в центрі планують збільшити кількість спортивно-туристських гуртків. Галина Ізмайлова, Open News, телеканал «Відкритий». У Дніпрі все популярнішим стає сімейне моржування. До плавання взимку дорослі почали призвичаювати і дітей. Ті, хто пірнає в людяну воду, радять починати з вересня. Так, тіло дитини поступово призвичається до низьких температур. Досвідчені та любителі зимового плавання проводять тренування щосуботи о 10-й на березі Дніпра за адресою вулиця Набережна Перемоги, 36Б. Перед моржуванням радять пройти медичне обстеження, зокрема, перевірити серцево-судинну систему, бо саме вона найбільш вразлива під час екстремального зимового відпочинку. Також батькам розповідають, як дітям правильно поводитись у воді взимку. По першим нескольким тренувальникам буде зрозуміло. Тобто, нравится, не нравится, хоче, не хоче. Але гіпотетично ми завжди добре прогріваємося. И всегда быстро одеваемся. То есть помимо стресса в воде, стрессов больше нет. Ой, вот он замерзнет, его продуют. Ну так один быстрее. Это еще как спорт. Появляется иммунитет, и ну, легче переносится болезнь, или вообще их нету. Акробати, еквілібристи та гімнасти. Дніпро запалив 11-й фестиваль «Яскрава арена Дніпра». Під куполом Дніпропетровського цирку виступали найкращі юні циркові артисти з України та Угорщини. Фестиваль відкрили феєричним шоу «Ніч у цирку». Як це було, дивіться далі. Чотириста юних артистів та 160 номерів циркового мистецтва. Два дні під куполом Дніпропетровського цирку артисти дивували глядачів гімнастичними, акробатичними номерами, жонглюванням, еквілібристикою та каучуком. Вихованці Новомосковської циркової студії створювали магічну атмосферу своїм неоновим шоу. Шоу було дуже важливим для нас, ми до нього довго готувалися. Сьогодні ми представляємо своє неонове шоу з використанням світового та піксельного реквізиту. Це такі, на перший погляд, здається, звичайні палочки, але коли вимикається світло та вмикаються вони, створюється справжнє диво, справжні гарні картинки, які захоплюють всіх. –
Дніпровська артистка Валерія Кондрікова вражала глядацьку залу та журі своєю неординарністю та майстерністю. Сьогодні я представляю такий дуже специфічний жанр. Я працюю на волосах, на своїх. Вот, да. В цілому цирковим я займаюся 12 років в різних жанрах. Тобто, якщо треба, я залезу абсолютно на будь-який реквізит. Це йде замот на колечко. Оп, підвісили і полетіло. Відкрила фестиваль «Яскрава арена 2021» феєричне космічне шоу «Ніч у цирку». В основі перформансу – вічна історія маленького принца, розповіла директорка фесту Ольга Обласова. Цей космічний перформанс якраз придумали і створили учасники нашого циркового фестивалю. Вони не мали можливості разом репетирувати, вони тільки об'єднали зусилля, спочатку дистанційно, а тепер всі разом. Ми дуже старалися, ми робили це з великою любов'ю, і ми хочемо, щоб всі побачили, наскільки важливим, яскравим мистецтвом є цирк. Цьогоріч у фесті взяли участь юні артисти з 10 областей України. Завітали до Дніпра і цирка чи Угорщини. Всі виступи оцінювали заслужені діячі культури, фахівці циркового мистецтва та директори українських цирків. Арт-менеджер Будапештського цирку Крістіан Крістоф зазначив, на світовій цирковій арені українські артисти не пасуть задніх. На мировому рівні Україна вважається один із найвисоких, тому що у вас є система студія, нереально большой, и она очень-очень мощная, очень хорошая. И мы как Будапешт или Монте-Карло, и в Париж всегда принимаем очень много талантов из Украины. Ті, хто не зміг потрапити на фестиваль, зможуть переглянути його в записі на сторінках «Яскравої країни» у Фейсбук та на Ютуб. Марія Требошенко, Сергій Макаров, Open News, телеканал «Відкритий». Перший рік був успішним для вітчизняних каратистів. Вони стали другими у загальнокомандному заліку на чемпіонаті Європи і четвертими на чемпіонаті світу. У Дніпрі відбулися заключні змагання цього року на Кубок України з карате WKC. У них взяли участь понад 300 спортсменів із 16 областей України. Спортсмени Української конфедерації з карате WKC у складі національної збірної України беруть участь в чемпіонатах світу та Європи більшості міжнародних версій. Серед учасників змагань Національного кубка у Дніпрі – найсильніші вітчизняні каратисти. Вони завершують свої виступи 2021 року, маючи в командних та особистих скарбничках чимало медалей. Це дійсно велика заслуга тренерів, спортсменів, батьків, які вірять нам, довіряють. Ну і, безусловно, як у кожного українця, хочется доказать о том, что мы лучше, и мы это делаем. Мы действительно очень хороший собрали урожай на чемпионате Европы. Мы Кубок Европы выиграли, и на чемпионате мира мы завоевали 12 медалей. Блестящий результат, ну не побоюсь этого слова сказать, действительно, ребята молодцы. И самое главное, что это от Донецка до Закарпаття. Вот спортсмены из разных регионов. Учасники турніру відзначають високий професійний рівень проведення змагань Національного кубка. Вони пройшли за підтримки мецената та громадського діяча Геннадія Гуфмана. Ці спортсмени нашого регіону показали дуже хороші результати і на Кубці Європи, і на чемпіонаті Європи, і на чемпіонаті світу. Сьогодні тут майже 300 спортсменів з 16 регіонів нашої країни борються за те, щоб на самом деле ще раз підтвердити свою успішність в этом виде спорта. А для нас это в целом, знаете, подтверждение роли нашего региона в развитии этого вида спорта. Я хотел бы выразить глубокую благодарность Гуфману Геннадию, заместителю председателя областного совета Днепропетровской области, потому что без помощи его и тех людей, которые являлись у нас здесь спонсорами, этого турнира бы не было на таком высоком уровне. А уровень турніру дійсно організаційний достатньо високий. Кубкові змагання пройшли в розділах командне К та командне коміте, особисте К та особисте коміте. Переможці та призери загальнокомандного та індивідуального заліків стали відомі після підрахунку результатів виступів усіх учасників. Сергій Шапран вручив іменну відзнаку Геннадію Гуфману, а той нагородив призерів змагань. Олександр Тушченко, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий».
Фабрика Святого Миколая запрацювала у Дніпрі. Подарунки, які наразі збирають у спеціальних пунктах, вже почали пакувати. Вітання від чудотворця отримають передусім діти з малозабезпечених та багатодітних родин, а також малеча учасників АТО. Акція «Миколай про тебе не забуде» гуртує небайдужих Дніпра вже 12-й рік поспіль. Усе заради того, аби святковий настрій прийшов до кожної дитини. Там, де пакують дитячі дива, побувала й наша Анастасія Вільхова. Фабрика «Миколая» тільки не розпочала свою роботу. Чарівники формують подарунки дітям та роблять це не навмання, а за спеціальною інструкцією. Дуже важливо варіювати це все за статтю і за віком. Якщо це діти дошкільного віку, то це обов'язково якась, можливо, якийсь конструктор або якась ляльха. Якщо це діти молодшого шкільного віку, якісь пазли там більш інтелектуальні і так далі. Якщо це вже діти підліткового віку, вони будуть дуже раді якимось ліхтарам, можливо, лазерам, можливо, якимось більш важким головоломкам і так далі. Долучився до акції і телеканал «Відкритий». Фарби, альбоми, настільні ігри та розвиваючі книжки передали волонтерам, які квапливо та без вихідних пакують чарівні торбинки. У нас на пакування подарунків піде загалом 5 днів, тому за ці 5 днів ми маємо 2000 подарунків спакувати. Юлія не вперше в армії волонтерів Святого Миколая. Вона пакує подарунок для 15-річної дівчинки. Я згадала, як я себе 15 років почувала і що б мені хотілося. І так сподобається. Альоні я пакувала цукерки, ось набір резинок для волосся, блокнот і також ручки. На чарівній станції лише в перший день роботи зібрали подарунки більш ніж для сотні дітей. Цьогоріч під час благодійної акції понад 2000 хлопців та дівчат отримують привітання від Миколайчика. Там і одяг, і якісь іграшки, дуже багато книжок та канцелярських товарів, дуже багато ігр, дуже-дуже різноманітні речі. Аби подарунків від Святого Миколая було якомога більше, провели й благодійний аукціон. Всі бажаючі мали змогу долучитися та придбати ексклюзивні речі та послуги. Тобто ти будеш розуміти, що ти не просто допомагаєш дітям, а придавши ці гроші на благодійність в рамках аукціону, ти отримуєш собі на згадку цю унікальну річ. Сертифікати на майстер-клас, книги, світлини дніпровських майстрів та навіть м'яч з автографами футболістів клубу «Дніпро-1». За такі лоти торгувалися благодійники. 2400 раз, 2402, 2402,5. 2403 є, продано номер 22. Першою з молотка пішла робота дніпровського фотографа із зображенням пейзажу міста. Найбільшу ставку зробила дніпрянка Людмила. Жінка каже, любить рідне місто, а світлина знайде місце в офісі. Про аукціон я дізналася від своїх друзів та партнерів по співпраці. Приєдналася, бо вважаю, як і організатори, що чужих дітей не буває. Всього за час аукціону вдалося зібрати майже 30 тисяч гривень. Вони пішли на подарунки дітлахам. Помічники Святого Миколая приймають гостинці для малих до 16 грудня. Бажаєте долучитись? Подробиці на сторінці Facebook «Миколай про тебе не забуде». Анастасія Вільхова, Олександр Вернигоров та Сергій Макаров. Open News, телеканал «Відкритий». Це остання інформація на цю годину. Бажаю вдалого тижня, насиченого тільки позитивними емоціями. Більше новин читайте на нашому сайті opentv.media. Сюжети переглядайте на YouTube-каналі. А якщо маєте цікаву новину, телефонуйте на гарячу лінію 068-123-48-54. Залишайтесь відкритим та бережіть себе.